Вчора у Хмельницькому відбувся фестиваль Хмельницької вищої ліги КВН, і у нас сьогодні гості. Це учасники цього фестивалю, команда з Ужгорода, яка називається «Тяп-ляп». Доброго ранку. Доброго ранку. Будемо знайомитись. Два Олександра одразу сидять. Так, да, да, тут Олександр і Валерій. Сером Олександр і чорний. Я сам прийшов. Хлопці, ви перші у Хмельницькому взагалі? Ну, так, в КВН ми грали. Так, ви впевнені, але взагалі так місто побачили вперше. Да. Ну, які враження? Холодно. Холодно. Ну, взагалі, город красивий, хороший, люди приятні. Большие. Ну, холодно. А зараз на Закарпатті тепліше? Ну, ми виїжджали з Закарпаття. 24 градуса було. 24 градуса? Да, але я дзвонив, в майках ходили. Да. Дзвонив додому, да. Зараз також похолодання, також трошки дощик падає. Видимо, циклон нахлинув на всю Україну. Вот оно, да. Ну, з вашої сторони зайшов. А перед тим, як бути у Хмельницькому, ви ще чули про наше місто? Чим воно славиться, можливо? Ну, как бы... Он, те, що у нас великий базар, назван... ви чули, напевно? А, так, звісно. Я когда-то в 90-каком-то году себе майку за 3 гривні даже купив. За 3 гривні? Да. Ну, видимо, название города связано с Богданом Хмельницким, мы догадались, да, по, да, большому памятнику там, у вас. Где, але насправді Богдан Хмельницький ніколи не був в нашому місті. Але така. Ну, це історія. Да. Ну, буде... тому що не було тоді ще вище Хмельницький КВН. Да, давайте повернемося до КВН. Ваша команда вже існує 11 років. Да. От. Взагалі, вона з'явилася на базі чого? Хто зібрав цю команду? Був у нас економічний, що був, є економічний факультет Ужгородського національного університету, і там були веселі ребята, зібрали команду «Конь Тяп-ляп». І плавно ця команда перейшла в збірну цього університету. Ну, і потім в збірну Ужгорода. Збірну, да, Ужгорода. Да. Тобто зараз це не тільки студенти там грають? Ну, так, да, вже не тільки студенти. А ви, крім КВН, чим займаєтеся ще? Работаємо, як і всі люди. Тобто живем. Ще працюєте? Є, ну, основна, та, робота? Ну, мы с Валерой там... работаем в школе. Вот они два учителя из школы. Физрук и трудовик. А учителя чего? Какие предметы выкладываете? Не, мы педагоги-организаторы в школе. Просто мы работаем в школе. КВН выкладываем. Да, кстати, продолжить КВН. Зараз уже поднимаем шкільну лигу КВН, когда она была очень потужной в Закарпатской области, в Ужгороді. И зараз начинаем ее снова развивать, потому что она якось с часом занепала. Зараз нас знову розвивати, і по школам пішли ви от КВНщики, Закарпатської ліги КВН, пішли по школам працювати педагогами-організаторами, взяли нас на роботу за зарплату, і ми вчимо дітей грати в КВН. Ну, не тільки КВН, звичайно, ми там допомагаємо, і парти переносити. Ми взагалі любимо дітей. А про вашу команду розкажіть, де ви гастролюєте, де вже виступали за цих 11 років? Ой, ну ми Україну отак, отак, об'їздили вже всю Україну. А в этом году були в Сочи. Так, їздили в Росію. Видели там ваших ребят з Хмельницького. Отдыхаем вместе. Отдыхали вместе. І як там в Сочи? Досягнення які? Ну, в Сочи там нету. А, тобто це був фестиваль? Просто фестиваль отборочний. Ну, пригласили нас пару лік, ну, у нас не зовсім вийшло вже по личним каким-то нашим вещам. Люди ж зайняті, працюють, да, вже їздять. Не відпускають школу. Да. А на Закарпатті є ліга КВН якась своя? Звичайно, ж Закарпатська ліга КВН. Закарпатську лігу КВН. Где участвует команда из Хмельницкого, отдыхая вместе. У нас играют, причем очень хорошо, ребята, две игры играли, две игры выиграли. Ну, они нас просто попросили, чтобы мы на телевидении их прорекламировали. Вы это успешно робите. Взагалі, ваші досягнення, які можете назвати найбільші от на цей день? Давай по очереди. Давай по очереди. В таку ігру зіграємо. Да, да. Хто більше? На самом деле, есть много, уже очень давно играем, понимаете. Ну, наверное, самое, что Суперкубок Украины. Обладатель Суперкубка, да. Суперкубок Украины, Кубок Украины. Кубок КВН газеты Украины, Кубок призера Украины, Кубок разминки Украины. Ну, много чего. А які б успіхів хотіли би досягти? Куди потрапити? Ну, очень, вот мы уже, есть у нас результат, да, хороший, мы выше Хмельницкой лиги, да, вот, да, нам очень нравится. Мы ее называем высшая лига. На самом деле все КВНщики стремятся в высшую лигу КВН, наверное, вот туда. В Москву. До Масляков. Да. В Россию, очень в ту самую, которая была в основателе, в корне этой игры, туда попасть, на телевизор посмотреть. Щоб нас посмотрели. Ну, взагалі, зараз від КВН трошки відійдем до, ну, так, до географії. Ми про що ми ще з вами говорити? Я особисто ніколи не був в Ужгороді. От зря. От. І хотілося б дізнатися, що найперше варто подивитися
Ну, в Ужгороде. Ужгород — это очень старый город. 1120 лет. Сейчас. Где-то так. Где-то так. Около этого. Да, около. Место велике. Нет. 120 тысяч населения. 130 туда. 130. Значит, меньше, чем маленький. Ну, конечно, можно пешком обойти за день, в принципе. Да. Ужгород — наименьший областный центр. Самый маленький областной центр Украины. Да, 120 тысяч населения. Ну, красивый старинный город. Замок есть у нас, например. Да, можно замок посмотреть. Если весной приехать где-то в апреле, то можно посмотреть, как сакури цвітуть, угу. Да. Взагалі Ужгород, це ж колись було, ну, Австро-Угорщина, Венгрія, от туди, то і архітектура, собственно, тих от, да, років в центрі міста, тобто, дуже за... гарно. Будова міста, так? Будова, маленький Львов, да. Маленький Львов, да, да, ну, тобто, так, центр. Можемо. Це Львов Большой Ужгород. Да, Львов Большой Ужгород, да. Або так. Ви спілкуєтеся українською і російською мовою, а ви що основному... і венгерська можемо говорити. А ну, поговоріть зі мною. Етьке тугаром ніть. Це ви рахуєте, так? А якою мовою там в основному у вас спілкуються на Закарпатті? У нас просто дуже багато національностей живе. У нас одразу куча границ. Виїжджаєш з Ужгорода, Словакія, чуть-чуть ще проїхався. Венгрія, Румунія, внизу, Польща. Ну, дуже багато. Є у нас німецькі села. Чисто німецький, да, салон. Да, да. Все говорят по-немецки, бабушки, п'ють пиво, пиво, сосиски. Да, есть такие села. Есть венгерские, есть вот жители Закарпаття, которые вообще даже украинского языка не знают. Ага. То есть даже такое. Ну, якісь діалекти, так, у них є. От, в каждом районе. Ай-яй. Ай-яй. Это мало. А взагалі, якісь такі найвідоміші слова, можливо, ну, я не знаю, на діалекті закарпатського. Ви записуйте, потому что запомнить тяжело. Например, палачинтовка. Палачинтовка? Это сковородка. А слово палачинта, що є блінчик. Да, да. Палачинтовка. Забор – это капура. Штримфлі. Штримфлі – это штримфлі на сні. Да. Штримфлі. Да, папучі – это тапочки. Папучі. А, фінджа – то кружка, але фінджа у вас тоже. Але фінджа, буквально фінджа. А Саша – это шоні. Шоні. По-венгерски шоні. Да. Саша. У нас, до речі, є угорці. І, до речі, приходив до нас гості, пам'ятаєш, угорець, він масажистом працює в волейбольній команді. Ну, вони да. Венгрі дуже талантливі масажисти. Ми такі дисколіози. Миколаївчики взагалі живуть весело і проводять вільний час весело. Є у вас, звичайно, в запасі дуже багато історій цікавих, я впевнена у цьому. Які можете розказати? Ну, це у нас Валерій. Многі ми не можемо розказувати, тому що нельзя такое. Валерій Костінський розповідає смішну історію. Он зараз розкаже. Он не знав. Ну, смешну историю. Вот, есть такой фестиваль в Затоке, КВН фестиваль, съезжается вся команда. И команда «Отдыхаем вместе» в Хмельницком. Они даже игру выиграли. Да, они были в финале Кубка, играли. Вот, есть какой-то фестиваль, съезжается все команды ассоциации КВН Украины, там около 60-70 команд, и раз в год они съезжаются на один фестиваль, на неделю отдыхать на море, играют между собой в КВН. Да ты уже к сути давай. Так, к сути, да. В общем, мы там живем в номерах, и в общем... Ну, как бы, в мужских городах, как часто бывает, не очень убрано. Ну, там то разлили колу, то пенку для бритья. Ну, да. А, мы тогда выиграли суперкубок. Ты рассказываешь, Илья. Мы тогда суперкубок, да, выиграли. В общем, была большая гулянка в такой была комнате. Очень было не убрано, и ребята спали последний день. Спали у себя наверху, я уже остался один там жить, и пошел за уборщицей, я говорю, что надо убрать мне в комнате. Пришла, а там такая молодая девочка, я ее зову, говорю, пошли, тебе надо будет убрать в комнате, я буду выезжать. Она пришла, такая встала среди комнаты, говорит, о, не убрано, у вас не убрано. И, а у нее были такие шлепки вьетнамки, что через пальчики, ну, такая веревочка. Она так стоит, такая, не убрана, и делает так два шага, и у нее подошва остается примерно. А еще очень смешно в Сочи, там есть базар в Сочи, там можно купить все, от граната варенье, до варенья, до джика, до джики, все можно купить. И такой дядя стоял, сладкую мандарину продавал, они так это говорят. И, о, ребята, подходим, вот попробуй мандарину. Говорит, а вы что, на КВН приехали, на фестиваль? Говорит, да, а откуда? Из Ужгорода. Откуда? Ну, Украина, Закарпатье, Ужгород. А, Украина, а что, будете играть в КВН? Ну, типа, мы говорим, ну да. Сложно, сложно. Не выиграете. Определенно. Вот наближается уже 1 квітня, вы взагалі розігруєте в цей день один одного? В Ужгороде нет, ну, мы каждый день разыгрываем. Мы каждый день разыгрываем, то есть, как-то незаметно этот день проходит для нас. У нас каждый день день дурака. Обычный день, да. День дебильный день. Ну, в Ужгороде у нас проходят акции веселые 1 апреля. У вас в команде есть девчата?
были, но они как-то не приживаются. Мы как-то, не знаю, почему, ну, мы привыкли вот таким мужским... Дурацким мужским составом. Ми сьогодні говоримо про нежіночі професії, нежіночі справи. Яку справу чи яку професію ви вважаєте нежіночою? Ну, какие? Киллер, говори. Киллер. Вася Плиточник. Не може бути. Вот это вообще не женское. Спускаться в шахты, не женское это дело. Да. Женское что-то нежное. Что-то нежное. Я не знаю. Котята это женское. Котята, продавать котят. Маленьких тигрёнків. Ну що ж, хлопці, у вас є прекрасна можливість передати привіт хмельничанам, подолянам, так щось побажати їм сьогодні. А привіт, Хмельницький. Подоляне. Подоляне. Всім привіт, очень у вас приятний город, хорошого вам дня. Спасибо за вчерашнюю поддержку на Калайне, очень тепло. Передам привіт команді «Отдыхаем вместе». Їхньому звукарю, который нас виручив, большое спасибо. Ну і хорошей вам погоди. Да. Да, мы забираем холода с собой. Да, чтобы вам было тепло. Холода с собой. А нам присылайте свое тепло. Да. А без проблем. Ми дякуємо вам за те, що ви до нас завітали. Обов'язково ще приїжджайте до нас в місто. Приходьте до нас в гості. Звісно. Запросто. Ми вже якийсь раз прийшли, ми будемо вже напрашувати кожен раз. Дякую. На нас в гостях була команда КВН «Тяп-ляп» із міста Ужгород.